А просто зараз я покажу вам рибу, яку закликають не купувати навіть продавці. Это сорная рыба, она ест все подряд. Мы не рекомендуем ее продавать. Она у нас только потому, что на нее есть спрос. Мы бы хотели от нее избавиться. Саме цю рибу купували наші герої. Пам'ятаєте, я вас забирав тилапію? А у вас я забирав пангасіус. Ви знаєте, де водиться ця риба? В морі. Це риба з В'єтнаму. І водиться вона у річці Міконг. Це одна з найзабрудненіших рік світу. Не знала, що це річкова риба, ще й з В'єтнаму, ще й з такої брудної води. До зрелища, м'яко говоря, не клясла нервно. Там є гума, миючі засоби. Кошмар. Правильний порошок. Можуть бути різні фармацевтичні зливи. Це не найгірше, але це теж може бути там. І, на мою думку, найцікавіше – промислові відходи і важкі метали. Так ще ж, мабуть, в'єтнамці моються в'єтнамки і негодні в'єтнамки вибрасують. Аркадій близький до істини. Є така пословиця єгипетська: якщо хочеш з'їсти рибу, брось башмак в лужу, і через рік там буде тілапія. Наша там теж плаває. Пангасіус теж звідти. Так. Ужас. Я не хочу з'їсти резинові тапочки, які там мили в тій річці разом з цією рибою. Який же вихід? Не їсти таку рибу. Згоден. Є така риба, як хек і мінтай. Вона дешевша і значно чистіша. Більше риби у крабових паличках, то менше в них крохмалю. Звертайте увагу на кількість білків у складі. Що більша цифра, то більше риби у крабових паличках. Хороші крабові палички містять приблизно від 5 грамів білка. Пангасіус та тилапія – це риба-сміттяр. Краще замінити її на хек та ментай.